Столичні поліцейські вилучили відео з камер спостереження, які зафіксували пограбування ювелірної крамниці. Правоохоронці направили речові докази на експертизу, порушили кримінальне провадження і оголосили план перехоплення. Напад стався напередодні ввечері біля станції метро Нивки. Троє невідомих у масках увірвалися до магазину, застрелили охоронця, забрали коштовності і втекли на темно-синьому Пежо. Згодом цю автівку поліцейські знайшли спаленою у центрі міста на території гаражного кооперативу. Всередині були коробки з-під прикрас і зброя.